Із українським захисником, солдатом Державної прикордонної служби Андрієм Галкіним прощаються у Свято-Георгіївському храмі. Цього місяця йому виповнився 51 рік. До війська Андрій був учителем недільної школи у протестантській церкві, розповідає пастор-капелан Андрій Андрійчук. За його словами, своїх дітей полеглий не мав. Його величезне серце, яке любило дітей, любило Україну. Тому ми сьогодні тут. І він старався жити правильно. Тому і пішов на війну. Тому і поклав там своє життя, і віддав своє життя за те, щоб у цих дітей, яким він говорив про Божу любов, було майбутнє. Андрій був творчим, розповідає його дружина Людмила, навчав дітей танцям. Каже, в мене батько ще навчив з дитинства цим танцям. В нього талант, от він був би хорошим актером. За її словами, Андрій отримав важке поранення під Вовчанськом під час виконання бойового завдання і помер у госпіталі. Знайома сім'ї Зоя розповідає, він любив життя. Завжди міг підтримати, завжди міг пошуткувати. Він мріяв довго жити. І навіть в часи війни він планував, що він буде жити до 90 років. У нього залишилися сестра та троє рідних братів, розповідає один із них Юрій. Каже, Андрій не повинен був іти в армію, бо мав порок серця. Полеглий родом із Донеччини, жив і навчав дітей духовності у Хмельницькому. Ми не розкрили його геніальність. А він був дуже геніальний. Він був майстром з строїтельних, там, будівельних робіт, але в душі він був дуже гарний педагог. Андрій для мене був дитиною, наївний, щирий, довірливий, як дитина, справжня дитина. Добра людина. Поховали загиблого українського воїна Андрія Галкіна на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Дев'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.